Уяви поле без трактора і без механізатора. Але сівба з точністю до міліметра. Бур'яни знищуються ще до сходів. І вся енергія від сонця. Це не фантастика. Це FarmDroid FD20. Цей автономний агроробот сам сіє і сам прополює, без камер і без людини. Він працює 24/7, повністю на сонячних панелях і не потребує жодної зарядки. Під час сівби FarmDroid запам'ятовує координати кожної насінини з точністю до 8 мм. Тому під час прополювання він точно знає, де культура, навіть коли її ще не видно. Результат – мінімум хімії 0 викидів. Менше ущільнення ґрунту – до 6 гектарів на добу, один робот на 20 гектарів. Окупність – до 2 років. Це не просто техніка. Це майбутнє фермерство, яке вже працює в Європі. Якщо хочеш дізнатися більше, дивись повне відео. Посилання в описі.